президент США Дональд Трамп підписав бюджет Міністерства оборони США, який передбачає надання 250 мільйонів доларів військової допомоги Україні. Про це повідомило українське посольство в США. Дипломати зазначили, що обсяги допомоги Україні на безпековому та оборонному напрямках по лінії Пентагону збільшено на 50 мільйонів в американській валюті порівняно з бюджетом 2018 року.